вважаю, що якщо ми маємо можливість, то гріх нею не скористатися, в тому числі для організації харчування наших дітей перших-четвертих класів. У принципі, в зв'язку з змінами бюджетного прийняття бюджету, і тому виникла необхідність затвердити норми витрат на харчування учнів початкових шкіл. Ви знаєте, ми сьогодні проголосували за ряд утворених навчальних комплексів, і тому десь ми, управління освіти, виносить на ваш розгляд такий порядок харчування, який виходить із 170 днів навчальних, які є в навчальному році. Харчування учнів перших-четвертих класів пропонуємо затвердити на рівні 6 гривень 50 копійок. Відповідно, ми маємо дошкільні навчальні заклади, де є трьохразове харчування, тому десь ми пропонуємо вам затвердити і відповідно до законодавства і санітарно-гігієнічних вимог, це 70 на 30, 70% оплачується державою і 30% оплачується батьками. Ми пропонуємо свою частку на дошкільні навчальні заклади в розмірі 7,70 плюс 3,30 батьківської плати, це 11 гривень. Окремою статтею, і я би не хотів його це виносити, раз поки що ми не розібралися із оздоровленням, але десь ми залишили на оздоровлення літній період ту суму, яку ми зекономили в попередньому році, це десь у розмірі 700 тисяч. Лиш просто довожу до вашого відома, що планові показники збереглися, і перед нами чекає велика робота. 70% ми повинні оздоровити учнів. Як воно буде, не знаю, але в принципі на сьогоднішній день витрати на харчування ми пропонуємо десь у розмірі 8,5 мільйона у цілому. Ну, із них я можу порахувати, якщо вам підходить, це 6, майже 7 мільйонів іде на перші-четверті класи, і 467 тисяч іде на харчування. Ви знаєте, що в нас є діти і з особливої категорії, це і АТО, воно додавалося, на жаль, тепер у нас це малозабезпечені діти, сироти і так далі. Відповідно, десь на таку суму виходимо. Я вам зачитаю проєкт рішення про організацію харчування учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Відповідно до статті 43 закону України, відповідно, я преамбулу цього пущу, тому що там працювали в тому числі і юристи, і дають добро для цього рішення. Я вже саму частину резолютивну зачитаю. Управління освіти, молоді та спорту районної державної адміністрації організувати безкоштовне гаряче харчування вихованців навчально-виховних комплексів та учнів перших-четвертих класах у загальноосвітніх навчальних закладах району, а також вихованців та учнів пільгових категорій, вказаних у постанові Кабінету міністрів України від 2002 року номер 856. Встановити наступну вартість безкоштовного гарячого харчування. Наступну вартість. Під час навчально-виховного процесу для учнів перших-четвертих класів та учнів пільгових категорій в розмірі 6 гривень 50 копійок та для дітей дошкільного віку у 7 гривень 70 копійок. За рахунок батьківської плати 3 гривні 30 копійок згідно наказу Міністерства освіти та науки України номер 667. Про затвердження оплати для батьків та перебування дітей в державних і комунальних дошкільних та інтернативних навчальних закладах. Третє. Посилити контроль за роботою їдальні та станом матеріально-технічного забезпечення харчоблоків, дотриманням двотижневого меню, складання щоденних меню розкладок, дотримання норм закладки сировини та виходу готової продукції, попередження спалахів гострих кишкових інфекцій та харчових отруєнь. Четверте. Забезпечити охоплення безкоштовним гарячим харчуванням дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, потерпілих від аварії на Чорнобильській атомній електростанції та інших соціально незахищених категорій. І однозначно сюди треба додати дітей, учасників АТО. Обов'язково. Бо тут не записано, але це питання дуже важливе. Наступне, п'ятий пункт.
П'ятий. Дане рішення діє до закінчення 2014-2015 навчального року. Тобто це поточний навчальний рік. Слідуючий рік, ну, вже 15-16, не будемо розглядати на одній із наступних сесій. І пункт 6. Контроль за виконанням цього рішення покласти на першого заступника голови РДА та комісію з питань освіти, культурної, духовності, молодіжної політики, розвитку туризму, фізкультури і спорту національних меншин Борто Йосип Йосипович. Такий проєкт рішення. Зауваження до проєкту рішення є? Нема. Хто за те, щоб даний проєкт рішення прийняти в цілому, прошу проголосувати. Василь. Проти? Утримався. Рішення прийнято.